Провести полную ревизию минометов «Молот» обязала Минобороны генеральный прокурор Юрий Луценко. Об этом он заявил во время заседания парламентского комитета по вопросам нацбезопасности и обороны. Луценко отчитался о ходе расследования взрыва на Ривненском полигоне, где использовали этот миномет. Генпрокурор также отметил, что необходимо проверить все подобное оружие, которое используют ВСУ, если необходимо провести гарантийный ремонт. Відразу треба заявити про те, що легенди про якусь інакшість, дефективність металу, з якого зроблений ствол міномету «Молот», треба відкинути. Також є ще один фактор – фактор експлуатації і прийняття командних рішень. Ситуація на Рівненському полігоні стала такою трагічною, тому що командир цих стрільб не виконав всі настанови про експлуатацію мінометів.